четверга, 8 жовтня, від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Уряд закликав Верховну Раду прийняти необхідний пакет законів для запровадження безвізового режиму з Євросоюзом. Прем'єр Арсеній Яценюк сподівається, що парламент проголосує за це вже сьогодні. Крім того, на черговому засіданні Кабміну напередодні урядовці презентували нову процедуру реєстрації бізнесу та впровадження електронного реєстру історичних пам'яток. Подробиці далі у сюжеті. Ухвалити пакет законів для безвізового режиму з Євросоюзом закликав депутатів Арсеній Яценюк. Йдеться, зокрема, про створення відомства з управління активами та державне фінансування партій. А головне – сприяти скорішому обранню антикорупційного прокурора. Тим, хто не голосуватиме, прем'єр погрожує санкціями. Обіцяє винайти процедуру, за якою парламентарі можуть попрощатися зі своїми дипломатичними паспортами. Я розумію, шановні народні депутати, які проти реформ і які проти підтримки урядових законопроєктів, що ви вже для себе безвізовий режим запровадили, тому що у вас є дипломатичні паспорти. Так от ті, які не проголосують за ці закони, вважаю, повинні бути позбавлені дипломатичних паспортів і будуть разом з громадянами України стояти в чергах і отримувати візи на загальних підставах. Зареєструвати бізнес за одну добу та ще й безкоштовно незабаром стане реальністю. Принаймні в цьому переконаний очільник Мін'юсту Павло Петренко. Відтак підприємцям не треба буде бігати за довідками в різні фонди. Достатньо тільки занести документи до Мін'юсту, а там інформація з єдиного реєстру в режимі онлайн надійде до пенсійного фонду та у податкову. Вам не потрібно буде бігати по кабінетам в пенсійному фонді, в статистиці, і я маю надію після доручення прем'єр-міністра і в податкових органах, для того, щоб ставати на облік і почати свій бізнес. Це означає, що ви, як малий підприємець, протягом одного дня реально, а не декларативно, можете розпочати свій бізнес. Зранку ви зареєструвалися, до кінця дня ви вже отримаєте витяг з реєстру про те, що ви стоїте на обліку і в пенсійному фонді, і в статистиці, і в податковій. В електронний режим урядовці планують перевести інформацію про нерухомі історичні пам'ятки. Відповідний закон вже підготували у Міністерстві культури. Планують, зокрема, спростити процедуру внесення до реєстру та заборонити рекламу на об'єктах ЮНЕСКО та історичних пам'ятках. Пропонуємо розпочати створення, по-перше, електронного реєстру нерухомих пам'яток, а по-друге, впровадити загальнодоступний електронний реєстр усіх нерухомих пам'яток України, передбачивши централізований принцип його наповнення. Відсутність цього електронного реєстру і електронної системи є добрий ґрунт для зловживань, якщо чиновник, управлінець нечистоплотний. І наостанок прем'єр зобов'язав місцеву владу прийняти рішення щодо початку опалювального сезону. Відповідну постанову ухвалили на засіданні. А вже у четвер в уряді проведуть селекторну нараду із заступниками голів областей і керівниками міст, аби вони розказали, наскільки готові до зими. Якщо сьогодні депутати ухвалять закон про зниження ренти на видобуток газу, ціни на блакитне паливо для населення мають впасти. У цьому переконана автор закону – народний депутат України Юлія Тимошенко. За її словами, боротьба з урядом через неприпустимі для людей тарифи триває вже півроку. Про це та інше Тимошенко розповіла у програмі «На слуху» в ефірі радіо РФМ. Якою все-таки повинна і може бути вартість газу для населення? Це абсолютно точно підрахована цифра бухгалтерська. Вона базується на тому розрахунку, який робить Національна комісія регулювання електроенергетики. Ця ціна мусить бути 2839 гривень 880 копійок. Тобто навіть менше, ніж пільгова ціна зараз? Тому що треба українцям віддати український газ. Вибори на непідконтрольній Україні території Донбасу поки неможливі. Про це за результатами зустрічі у нормандському форматі з парламентської трибуни напередодні доповів міністр закордонних справ Павло Клімкін. Також у сесійній залі обговорили питання організації виборчого процесу на інших територіях Східного регіону. Подробиці у сюжеті. Тільки й розмов про зниження ренти на видобуток газу. Законопроекти з порядку денного парламентаріїв майже не цікавлять. Закон, який напередодні жваво обговорювався в сесійній залі, спровокував дискусію між депутатами і сьогодні.
Цим законопроектом пропонується знизити ренту з 70% до 20% для так званої спільної діяльності, яка контролюється газовими олігархами, які вчора почали контролювати депутатів. Ми зробили зниження ренти для всіх, включаючи державні підприємства. А для тих спільних підприємств, про які зараз говорив депутат, залишилися 70%. Тобто клани будуть платити все. Суперечки в залі перервав міністр закордонних справ. Павло Клімкін доповів про результати зустрічі у нормандському форматі. Вибори на Донбасі за присутності іноземних військ в Україні неможливі за визначення, наголосив керівник МЗС. Волевиявлення на територіях так званих ДНР та ЛНР відбудуться лише після демілітаризації регіону, та й лише за нормами українського та міжнародного права. Є критерії ОБСЄ. Ці критерії ОБСЄ – свобода ЗМІ, свобода участі політичних партій. Вони є визначальними для будь-якої демократії. Ими не можна нехтувати, ими не можна гратися. Тому Бюро з демократії і прав людини, починаючи з наступного засідання, буде постійно присутня в цьому процесі. Водночас у пропрезидентській більшості не виключають, що вибори на Донбасі можуть відбутися вже у квітні 2016 року. Втім, за умов дотримання озвучених в Парижі вимог. Між тим, депутати ініціювали зміни до правил призначення виборів місцевих рад на підконтрольній Україні території Донбасу. Зокрема, дозволили ЦВК самостійно вирішувати, до яких місцевих рад переобирати представників. А ще депутати хочуть зобов'язати усіх учасників виборів виконувати норму закону про гендерну квоту. Українські жінки набагато часто більш освічені, набагато більше демонструють готовність до політичної роботи. І навіть ці партійні одноразові, одноденні проекти, створені під до виборів тільки, вони виживають тільки і демонструють якусь, знаєте, більш-менш пристойність за рахунок того, що сьогодні залучають до своїх лав жінок-волонтерів, жінок, які на своїх плечах тримають дуже часто Україну. Рішення насправді депутатам давалося вкрай складно. Із майже 30 пунктів порядку денного схвалили два. Ратифікували угоду про збереження культурних цінностей та дозволили використання міжнародних озер. Наступного разу депутати зберуться під куполом у четвер. В ескалації конфлікту на Близькому Сході вітчизняні експерти вбачають позитив, а саме зниження напруги на Донбасі. Водночас попереджають і про негативні наслідки, зокрема послаблення Європою антиросійських санкцій. Докладно у наступному сюжеті. Лише два авіаудари росіян з 57 влучили по позиціях ІДІЛ, каже прем'єр-міністр сусідньої Сирією Туреччини. Відтак попереджає Федерацію, що будь-які ворожі дії проти Туреччини розцінюватимуть як напад на НАТО. Однак Росія знов замилює очі. Ми будемо раді вітати у Москві представників турецького Міноборони, з якими ми могли б обговорити усі аспекти, аби уникнути непорозумінь, що можуть виникнути з нашими військовими у Сирії. Українські експерти роблять висновки. Росія веде подвійну гру. Намагаються одночасно бути і конкурентом, і партнером Заходу. Таким чином планує перерозподілити сфери впливу у світі, залишивши у своїй Сирію на чолі з чинним президентом. Путін в першу чергу забезпечує безпечність нинішнього сирійського правительства, створює воєнний перев'яз. Для цього частина військового контингенту Росії змінила Донбас на Сирію, кажуть фахівці. Відтак гуркіт зброї на сході України поки стих. Однак розслаблятися зарано, кажуть експерти. Якщо вдруг все-таки состоїться хоча б относительне партнерство Путіна з Западом по Сирії, якщо почнуть договорюватися по Донбасу, то тоді возникне смягчення санкцій проти Росії. Це не зовсім відповідає нашим інтересам. Досягти домовленостей найближчим часом навряд вдасться, прогнозують фахівці. Бо в сирійському конфлікті зіштовхнулися інтереси щонайменше шістьох сторін. Це Росія разом з урядом Башара Асада, опозиційні рухи, ІДІЛ, Саудівська Аравія, США та натівська коаліція. Поки перевага на боці останньої, кажуть експерти. 14 тисяч кандидатів йдуть на вибори у складі партії «Наш край». Політсилу представлятимуть відомі на усю країну мери-господарники. Вони кандидують майже у всіх регіонах України. У зв'язку з чим інші політичні партії, насамперед владні, чиняють спротив представникам «Нашого краю». 14 тисяч кандидатів від партії «Наш край» візьмуть участь у місцевих виборах. В партії наголосили, що її підтримка поміж людей зростає. А спроби влади не допустити кандидатів «Нашого краю» до виборів провалилася. Зокрема, суд визнав незаконними дії виборчкомів на Волині, Львівщині, Київщині, Миколаївщині, Житомирщині та Запоріжжі.
налицо была не только политическая мотивация, но и, наверное, какой-то конкретный сговор, и не просто, а подкрепленный определенными финансами, которые получили многие члены комиссии. Протистояння брудних технологій та закону ще триває у кількох містах. Це Боярка на Київщині та Херсон. В обох випадках кандидати, попри рішення судів, не допущені до участі у перегонах. В партії підкреслили, що до останнього будуть відстоювати кожного зі своїх кандидатів. Я можу заявити від імені керівництва партії, що всі ці погрози і вся ця протидія, вона нічого не дасть. Партія все рівно буде приймати участь по всіх населених пунктах і буде набирати достатню кількість голосів для того, щоб бути представлено в всіх органах влади. І хоча перешкоди з боку влади лише підвищують довіру українців до партії, представники нашого краю все ж таки закликають усіх учасників виборів не вдаватися до брудних технологій та перейти у площину чесних перегонів. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось!